що ж, повертаємось до вас і вже не самі, вже з цікавими гостями будемо говорити сьогодні про спорт, про змагання, з яких, власне, наші гості і повернулись. Доброго ранку. Доброго. Ну що ж, обирайте, хто з вас візьме на себе почесну місію і розповість про змагання, на яких ви були. Перше. Іменинник. Дякую. Розповім я, напевно, так. Значить, ми 16 липня, тобто в неділю ми змагалися на змаганнях Spartan Race, які відбувалися у Волчанській долині в Словаччині. Прибули ми за день раніше, тому що і дорога була, і все необхідна була підготовка. Самі змагання складалися з двох днів. Перший день це був забіг на 42 плюс кілометрів, тобто близько 47 кілометрів. І забіг спринт до 10 кілометрів. І вже наступного дня ми вже бігли свою дистанцію, це до 20 кілометрів. У нас вийшло трошки більше 17 кілометрів. Тобто ми пробігли, повернулися. Бачу, медалі такі цікаві, і я одразу спитала, що чому вони такі, і поясніть і глядачам. Давайте я покажу. Давай, так. І ви покажіть. Медалі такі дивної форми. І як потім виявилось, це лише шматочок медалі. Як я вам вже і пояснюю, розумієте, я поясню, в принципі, якщо когось цікавить. Дана медаль символізує закінчення, тобто те, що ми пробігли дану дистанцію. А ось така деталь є лише третьою частиною медалі, яка складається з трьох забігів. Один з них ми завершили, 16+, як вже відмітив Ігор, що це вийшло нам майже 17 кілометрів. Також тут повинен бути сегмент забігу 5 кілометрів та з 23 кілометрів. І утворюється разом одна велика медаль, яка закриває якби, чи поточний рік, чи ну, комплекс цих забігів. Угу. Дуже цікаво. Ну, у вас, я так розумію, всіх однакові медалі, так? Так, тому що ми всі бігли в одному і тому самому забізі. Угу. Розкажіть, будь ласка, чи важко це було? Скільки часу готуватись потрібно було? Ну, підготовка насправді йде постійно цілий рік, тобто беззупинно. Забіги відбуваються кожних 3 місяці і, відповідно, термін підготовки або підготовчий період відбувається якраз до забігу. Це 2,5-3 місяці до забігу. Тобто забіг є якби логічним фінальним завершенням якби твоїх тренувань. Тому це відбувається постійно, повсякденно, цілий рік. Ми робимо це завжди, робимо разом, робимо окремо для того, щоб якби, ну, досягти цього результату, дійти фінішу з відповідно нормальним показником. І якби ми бігаємо завжди командою. В команді у нас є 5 хлопців. Стараємося так бігти набагато легше. Ну і для нас, з урахуванням того, що ми з України, ми якби представляємо наш край, нашу державу, то якби є додаткова так відповідальність і символічно, що ми біжимо команду. Угу. Скільки учасників було, з яких країн були учасники? Учасників було понад 4 тисячі чоловік. Ого. Вони були з різних країн світу, з Америки, з Австралії, практично була представлена вся Європа. Були також ще представники з України, вони бігли дистанцію 42 плюс кілометра, бігли на день раніше, також дуже гідно виступили. Ну і, чесно кажучи, вже на треку безпосередньо, на самому забігу, було видно по спортсменам, хто яку державу представляє. І, чесно кажучи, було дуже важко всіх запам'ятати, перерахувати, тому що їх було дуже багато. Угу. Пропоную переглянути фотографії, будемо з вами коментувати зараз. Чекаємо. І обирайте, хто з вас буде знову ж таки коментувати. Це безпосередньо ми робили світлину перед нашим стартом. Самого забігу. Це вся команда, я розумію, так? Так. Якраз з 5 чоловік складається. Може представити. Це вже ви виграли? Це вже, так. Це вже після фінішу на майданчику, на фотозонах ми робили також світлини. Ну, також після старту. Так. Ну, це безпосередньо перешкоди, які були на самому треку. Якщо я не помиляюсь, у нас було близько 30 перешкод різного роду складності. От, річки, гірки. Ви самі все бачите, в принципі. Дуже цікаво. А що було найважче особисто вам?
Ну, в принципі, кожна перешкода мала якусь свою особливість і свій вид складності. І ще досить цікаво є те, що якщо ти не в змозі пройти її або проходиш її з порушенням, то ти змушений якби відбути таке, як покарання, да, яке складається з 30 бурпі, тобто це як 30 віджимань з підстрибуванням. Воно також дуже сильно тебе виснажує і... І багато ви не змогли пройти випробувань? Були у вас покарання? Ну, так, звичайно, що ну, там нереально пройти фактично всю дистанцію без якогось штрафу. Ну, без штрафу, без якогось порушення. Угу. Це рахується нормальним. Тобто. І на яких етапах у вас були ці порушення? Особливим там був один такий етап, як кидання спису. Ну, тобто, ти біжиш і після важкого підйому там є спеціальний майданчик з ціллю, і тобі дають спис, і ти кидаєш. Ну, фактично, я не знаю, відсотків 90, мабуть, учасників, які проходили цю перешкоду, да, всі виконували ці страшні санкції. Ну, буває всяке. Давайте поговоримо про те, скільки часу спорту ви приділяєте в своєму житті. Ну, я почну, я не знаю, напевно, я основним моїм кредом, я просто активний від життєдіяльності. Тобто я професійно ніколи нічим, напевно, не займався. Там був і волейбол, і футбол, і в дитинстві дзюдо, теніс, ну, всього потроху. Основний принцип, знову ж таки, повторюся, активний спосіб життя. Зараз, коли Ігор Сергійович з дозволу залучив нас на таке мероприємство, тому що він якби, ну, нас стимульнув, був ініціатором. Мушу то, до речі, відмітити. І ну, вже включили в свій якби, графік тижневий, включили біг. Ну і старалися вже по мірі можливості, в кого там робота, в кого інші якісь питання, як мінімум два рази в тиждень старатися бігати і ну, набігали певну дистанцію, тому що ми знали, що нас чекає 16-кілометровий забіг, який ну, не так і просто пройти, плюс додаткові там певні ці перешкоди. Угу. От, такі ж самі питання до вас. Ну, якби я з самого дитинства займаюся, і якби в моєму особистому житті один вид спорту завжди міняв інший вид спорту. Це в залежності від того, яке здоров'я у тебе є, і ну, які у тебе є фізичні можливості. З часом, коли вже дорослішаєш, то вже робота, все інше, тому вже якось знаходиш для себе пріоритети. А десь приблизно 3 роки назад я для себе винайшов такий вид діяльності, це не можна сказати спортом, це ж напрямок в спорті, як забіги з перешкодами, вони є у нас і в Україні. Uh-huh. Я до цього часу бігав в Україні їх, ці забіги, і це вже ми перейшли на світовий рівень, на Спартан, тобто вже важчих і кращих організаційно створених змагань просто в світі вже не існує. Тобто це вже пік, ми вже собі поклали цілі, вони в нас є, ми хочемо пробігти всі забіги, і неважливо, скільки це часу в нас займе. Я думаю, що у кожного чоловіка є в собі живе такий дух змагання, дух якихось певних досягнень. Тому ми об'єдналися, ми з різних напрямків, різних видів діяльності, життєдіяльності, але це нас поєднує, це найголовніше. Тому тренування є постійними, десь ну, 4-5 разів на тиждень ми тренуємося. В нашій команді також є дівчата. В наступному забігу вони також будуть бігти з нами. А Спартан. Тут, власне, були лише хлопці, всі учасники, так, чи були так. Дівчата? Угу. В нашій команді так, а взагалі процентів 30 було дівчат. А чому ви не взяли дівчат? Ну, вони зараз готуються до іншого забігу, який буде в Києві у цю суботу. Ага. І вже восени ми будемо біжати спринт до 10 кілометрів, і вони вже будуть в нашій команді. Угу. Ну, Ію, питання ну, до вас. Я також систематично займаюся спортом, тобто давним-давно професійно певними видами з нього. Зараз просто якби підтримую форму. Да? І як сказав Ігор, у нас є українські забіги, є Спартан. Хочеться відмітити різницю між європейськими, тому що там є сімейна культура спорту, ви кажете, чи займаємося. Там люди приїжджають на певні види змагань зі своїми дітлахами. Чоловік, жінка, і вони, кожен з них приймає участь у якомусь змаганні. Там це дуже класно розповсюджено, і з цього хочеться брати приклад, тому що є на що дивитися. Яка, угу. У них є систематика спорту, у них є
у них є правильний підхід до цього. Питання до вас, пане Ігор. Як ви взагалі обирали учасників? За яким принципом формували команду? Так. Принцип дуже був простий. Ми вже багато років товаришуємо. І розумієте, в цьому питанні не важливо бути спортсменом чи ні, тому що я якби бігав, хлопці про це знали, і я думаю, що чекали того запрошення від мене, щоб об'єднатися. І були в нашій команді були люди, які для того, щоб пробігти цей забіг, дуже-дуже важко працювали, були в досить такій середній спортивній формі, але за 2 місяці реально підійшли дуже сильно до цього. Це велика сила волі, я дуже поважаю ці речі. Ці хлопці з нами пробігли, я вважаю, що для них це одне з основних досягнень в житті таких спортивних чоловічих. Я особисто для себе вважаю цей забіг досягненням, чесно вам кажу, тому що було дуже, надзвичайно було важко. Ось тому, якби головне для нас було те, що у нас є взаємовідносини, дружні, можна сказати, братські, і у нас їх якби є бажання. Ми об'єднані одною метою, і мені здається, що з кожним разом у нас буде все більше і більше, тому що насправді команда, яка виступає на Спартані, вона не обмежена в кількості. Ага. Тобто, ну, це може це бути і 20 круто. Чоловік. Так, скільки є? І питання щодо організації. Ви були, можна так сказати, поза межами України, і в Україні брали участь. І чим відрізняється організація? Чого не вистачає українським змаганням? Насправді, якщо взяти рівень український, то для України, і з урахуванням того, що вид діяльності спортивної досить молодий, то я би не сказав, що якісь змагання там є якась там сильна різниця. Вона очевидна лише у тому, що «Спартан» – це світовий рівень, який прийшов до нас з Америки, тобто це франшиза вже перейшла на Європу. Там є дуже серйозні спонсори, розробники, тобто колектив, який працює на створення цих перешкод, цих змагань, він ну, реально значний і по всьому світу. Що стосується таких забігів в Україні, то вони молоді, їм лише 3 роки і команда працює лише на Україну. Зараз вони вже, я знаю, перейшли на Казахстан. І кожний забіг, який ми біжимо і в Україні, який називається «Гонка нації», ми помічаємо, що вони також дуже сильно прогресують. Вони співпрацюють зі «Спартаном» і прогресують все більше і більше. Ну і розумієте, в Європі аудиторія дуже велика. Як сказав Артем, приїжджають прямо сім'ями, навіть з собаками і з котами з собою туди приїжджають, тому що це культура. Люди насправді цим живуть, вони себе відносять до касти людей, які проходять ці випробування, і вони приходять їх не лише щоразу, там пройшли певну дистанцію і на цьому зупинилися. Тобто вони кожний рік біжать всі 4 дистанції. Тобто 4-5 дистанцій на рік, і вони по кругу їх бігають. Там є люди, що ви розуміли, від є дитячі забіги, там, здається, від 8 років. Там, kids, так. Да, kids, да. Там, ну, там маленька дистанція до кілометра, але зроблена дуже цікаво. Зроблена, по першу чергу, для того, щоб виховувати в дітях фізичну культуру. Тобто вони бачать, як їхні батьки біжать, і вони, відповідно, також біжать. Тобто є якесь певне таке наслідування. Да? А що стосується вікової категорії дорослих, то ми бачили і за 50 людей, які бігли реально цю дистанцію. Так важко, так ми розуміємо, що там не ті швидкості, але завдання головне – дійти до фінішу, і практично всі дійшли, ну, із тих таких людей я бачу. Тому, ну, в Україні зараз трошки ситуація, ви знаєте, яка. Зараз людям не всім до спорту, не всім до цих змагань. По-перше, для того, щоб змагатися, потрібно вносити грошові кошти. Треба за них платити, а гроші, я скажу, для України, для нашого середньостатистичного українця, ну, досить немалі. Тому, якщо є можливість собі забезпечити бронювання і поїхати на змагання, це добре. Якщо ні, то треба вже шукати людей, меценатів. Слава Богу, у нас в Україні їх є достатньо, які відносяться до спорту дуже лояльно і до такого руху, тому що ми себе позиціонуємо не просто як напрямок спорту, якщо ми вже об'єднані, то ми вже якийсь певний рух, так себе ми позиціонуємо, але виключно спортивний. Тому є різниця, але для того, щоб бігти такі гонки, як «Спартан», треба, я думаю, спочатку відбігати гонки в Україні, а вже потім переходити на вищий рівень. Угу. А яку мету в спорті ставите далі перед собою? Стосовно цих змагань або взагалі? Стосовно взагалі. Взагалі? Ну, я вам скажу так, що для того, щоб йти бігти на цих змаганнях, проходити цю дистанцію, треба тренувати не лише біг, а фізичну витривалість, силу і все інше. Тобто це комплексно-атлетичні вправи, вони змішані, це частина з них зроблена з кросфіту. Тобто в
принципі, якщо ти хочеш до них тренуватися, ти можеш тренуватися без спортивного залу просто на вулиці. Для того, в принципі, все є. Просто необхідно просто собі розробити правильну програму, розбити час на підготовчий період, на відпочинок і на все інше. А мета наша, ми хочемо бігати їх постійно. Звісно, все буде упиратися також в наше життя, яке ми живемо. Бо спорт – це лише частина нашого життя, ви розумієте. Все інше життя, воно також рухається, нам треба якось виживати, скажімо так, в нинішньому часі. Ми плануємо бігати їх постійно. В цьому році у нас планується ще один забіг восени. І, звісно, ми чекаємо забігу зимнього, тому що це якби… Я вже його бігав, хлопці будуть лише бігти, і я можу вам сказати, що це, ну, напевне, сам один з найважчих буде забігів в цьому році, тому що зимою дуже важко біжати. Ну і гори, Татри дуже красиві, і ми не один раз зупинялися на треку, щоб просто стати подивитися краєвиди. Дуже. Красиві, але складні. Так. Красиві, але складні. Тобто сфотографуватись там нормально, але як уявляєте собі змагання, вже не така радість. Ми навіть не фотографували. Ну, якщо бачите, так. Часу, не можливості там фотографуватися. Взимку пофотографуєтесь. Якщо ви бачили, фотографії є лише на початку і на фініші, тому що на протязі дистанції. Так, ну і правильно. У вас яка мета далі в спорті? Яка мета? Я підтримую повністю ідею займатися цим, як вже Ігор сказав, це більше рух, це більше образ, стиль. Мене питають, що ти там ходив бігати? Кажу, та не бігати, то, ну, бо ми і лізали, і повзали, і там пригали, і на руках ходили, все робили. Тобто не бігати, а просто займатися активним способом життя. І це дуже-дуже хороша гонка. І даний рух треба популяризувати, я вважаю, на теренах Закарпаття та потім в Україні, тому що, ну, як вже казали, і сімейні забіги, і індивідуальні, то і все. Плюс ми всі знаємо прекрасно, що фізкультура, спорт – запорука здоров'я, правильно? Як з дитинства. От і будемо займатися, будемо рухатися в тому напрямку, але водночас жити своїм життям. І бігати, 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 пробувати. Зараз хочемо на 5 кілометрів піти в осені, ось і будемо готуватися на спринт. Угу. І на вашу думку, які якості люди набувають, коли займаються спортом, а особливо, коли беруть участь у таких змаганнях? Ну, це якийсь можливість і варіант переступити себе, вийти з якихось своїх комфортних рамок, да, як є зараз таке поняття зони комфорту, самоствердитися за рахунок цього. Тобто кожен знаходить в цьому своє «я», відкриває себе з другого боку, і після такого тільки в тебе з'являється такий поштовх до всього кращого, як до спорту, так і взагалі рухатися вперед, займатися і бути собою, жити загалом. Дякую за таку цікаву розмову і наостанок від кожного побажання нашим глядачам. Будьте активними. Ну, я бажаю всім бачити лише цілі, не бачити перешкод, не зупинятися ні перед чим і спробувати хоча б раз, і я вже впевнений, що зупинитися вже практично неможливо. Тому треба пробувати, не треба боятися, і все буде добре. Ваша черга. Все сказали хлопці. Ну, мені хочеться додати просто, що до спорту всього просто потрібно розуміти, що все треба починати зразу, одразу. І все у нас знаходиться внутрі нас. Тобто, якщо ви переламуєте самі себе, то вже ті всі фізичні болі і всі нюанси часові там ви зможете подолати. Тобто потрібно починати знутрі. Якщо ви самі себе переламаєте, тоді і спортивні змагання, і фізичні вправи, все вам буде даватися. Дуже гарно дякую за те, що завітали до нас. Будемо прощатись з вами. Дякую, що запросили. Нема за що, і не другий раз. Ми йдемо далі на невеличку перерву, а потім повертаємось до вас.